із слідчого ізолятора у звичайну п'ятиповерхівку. Тетяну Літвінову, яка зарізала свого чоловіка-перукаря, суд відпустив на волю. Тепер жінка з дітьми, двоє з яких вона народила у СІЗО, проживає в орендованій квартирі у Рівному. Мої колеги її знайшли. Подробиці у сюжеті. Це Тетяна Літвінова. Вона провела у СІЗО більше як 5 років. Жінку судять за вбивство чоловіка. Щоправда, нещодавно Тетяна покинула камеру. Суд її випустив під цілодобовий домашній арешт. Тепер жінка мешкає в одній із рівненських багатоповерхівок. Доброго дня. Добрий день. Як тільки зрозуміла, що прийшли журналісти, двері зачинила, на руках тримала свою найменшу дитину. Вслід за матір'ю вибігли іще двоє дітей молодшого шкільного віку. Голова ОСББ про нову сусідку знає, тому говорити на камеру відмовляється. Каже, дану квартиру власник здає у оренду. Орендували одні люди, а тепер на якийсь час, певно, що стояла порожня, а тепер з'явилися інші квартиранти. Якщо вони живуть тихо, спокійно, нікого не чіпають, не шумлять, не створюють ніяких прецедентів з сусідами. Все спокійно, їхнє право жити. Нагадаємо, у лютому 17-го року після сварки з своїм чоловіком Сергієм жінка завдала останньому 11 ножових поранень. Тіло сховала у коморі, а сама втекла до Єгипту. Там почала оформлювати документи на проживання, де місцеві правоохоронці виявили, що вона перебуває у міжнародному розшуку. Її екстрадували. З того часу Тетяна перебуває у СІЗО. Свою вину Літвінова визнала, змогла за ґратами народити й двійко дітей. Щораз просила у суду відпустити її під домашній арешт. Та ви були доставлені в Україну з Єгипту, так? Далі ви наводите підстави для зміни запобіжного заходу про те, що маєте малолітню дитину. Скажіть, будь ласка, коли вас доставили з Єгипту, ви перебували, ви взагалі скільки дітей маєте? Скільки народили дітей? Чотири. Четверо? Коли жінку у 2017-му помістили до слідчого ізолятору, виявилось, що вона вагітна. Сина Матвія вона народила за ґратами. А хто батько вже четвертої дитини – загадка, адже перебувала у камері СІЗО без права на побачення. У 2017 році і по сьогоднішній день ви перебуваєте під вартою, так? Зачаття дитини де було? В слідчому ізоляторі? Я не буду. Загалом у Літвінової четверо дітей, найменші 3 роки. Суд не позбавив жінку батьківських прав, тож діти можуть перебувати із матір'ю вдома. Після зміни запобіжки Тетяна Літвінова тепер у зоні відповідальності правоохоронців. Підсудні змінено запобіжний захід із тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт без електронного засобу контролю. Дільничні офіцери Рівненського районного управління поліції ознайомили її із обмеженнями, встановленими судом, склали анкетний лист та здійснили перевірку за місцем проживання. Поліцейські систематично перевірятимуть її на наявність вдома, але не рідше одного разу на тиждень, а у разі порушення інформуватимуть слідчий відділ, який в свою чергу повідомить прокуратуру. Проте розгляд справи триває і досі, попри те, що жінка визнала свою вину. В рамках статті їй загрожує від 7 до 15 років в'язниці. 5,5 вона вже відсиділа у СІЗО та підпадає під закон Савченко, що рахує рік за 2. Тобто де-юре жінка після почутого вироку вже може й не потрапити за грати. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.